заводили в автозак, і в автозаках вони нічого не робили, слава Богу. А потім... Так. Що тут відбувалося? Випитували. І відпустили зараз всіх, чи як відбувається? Ну, зараз? Потихоньку відпускали. Нічого вам не буде? Чи, Нічого. Ага. Як, скільки було от правоохоронців під час... Правоохоронців? Ну, я так не знаю, але я з одної сторони стояв. Чоловік 200-300. І так, з трьох сторон. Він по 200-300 чи всього? Та, мабуть, з усіх сторін. Ага. А вас скільки було? Чоловік 80. Як ви думаєте, для чого це було потрібно? Що це означає? Те, що було? Ну, Порошенку не подобалося, що ми стояли перед Верховною Радою. От він і дав... Дав приказ, щоб обрати наметову містечку. А як вас представити можна? Позивний Петр. Ще раз позивний? Позивний Петр. Дякую. Ще мені повезло, адже... Так. Трохи побили, а я був в касті. Голова ціла. Вон у хлопця рука не тримається, вон стоїть. Але є дуже багато побитих. Вони зараз там всередині знаходяться. Є розбиті голови, є поломані руки. Проти закону. Є взагалі травми і почки там. Не може дихати людина, різні. Скажіть, там надають допомогу чи ні в районі? Ну, якщо важко, якщо побити, поранений, то вони викликали швидку допомогу, приходила швидка допомога і оказували. Ну, а в основному працювали наші фельдшери, наші лікарі з Грушевського. Вони першу допомогу оказували вони, прямо там в залі, побитим, у кого розбиті голови. Вони зайшли в райвідділок поліції? Так, так, так. Їх пропустили? Їх пропустили, так. Да. Взагалі поліція розмовляє, каже, ми вас розуміємо, але не вірять, що ми доб'ємося правди, що все-таки народ України переможе. А яку причину затримання оголосили вам? Мені, та я склали протокол, що я участвував, був на Грушевського, і все, що я оказував обшук, і все. А це протокол про адміністративне правопорушення? Ні, ні, це просто протокол склали, мені нічого не пред'явили, ніякого злочину, нічого. Тобто вас всіх відпускають зараз? Так, зараз відпускають, зараз по черзі всіх відпускають, з ким там слідчі відпрацювали, всіх відпускають. А нікого не затримують далі, ніяких? Я не чув, але перевіряють там, якщо, може там, в розшуку людина була чи що, там, ну, ці історії перевіряють. Якщо все добре, якщо немає ні злочинець, немає нічого, то відпускають. А як вас звати? Віталій. Віталій, а прізвище можна ваше? Тільно. Скажіть, а там наметове вони зносили наметове містечко? Наметове містечко, я зараз дивився, включили вони комп'ютер, ну, там якийсь канал. Транслювали вживу, як зносять наметове містечко, повністю знесли. От, і вже навіть зачистили сніг, всі речі покидали на КАМАЗи, на транспорт. Ну, все, речі. Тобто вони там знесли повністю наметове містечко під Верховну Раду? Так, так, повністю містечко на Грушевського під Верховною Радою, все вже на даний момент знесли. Це так, во всякому случаю, в живому ефірі. Це вони, поки ми там чекали, то ми дивилися там по комп'ютеру. Всі чули, режим Порошенка зніс наметове містечко Верховною Радою.
один з небагатьох документів, які ми маємо, це мирні протести, впливу для того, щоб контролювати, впливати і заставити все ж таки так званих депутатів працювати. Ось такі у нас вигідні ідеї. Ми пропонуємо там вводимося і це саме правильником Московська 30. Там же знаходяться люди, які каждому не убивать, ставить на колени, щоб як раби работали. Рабов не убивают, рабов эксплуатируют. И люди не понимают, что вот эти атошники – это единственное их спасение. Да. Да я и говорю. Был на Майдане. Здравствуйте, здравствуйте. А вы как сюда. Ребята, у кого есть номер сегодня? Я так куда как бы не смог. У кого? Мне нужен номер Семёна. Сейчас и немедленно. Ничего, сейчас уже. А где Ваня Слободян? Начали выпускать. Да, да. А не видел Ваню Слободян? Не, не. Да. Мы рядом, мы рядом. Потому что там кинули, что надо адвокаты. Там. Ну, короче, машинка с ним, потому что... У кого есть номер Семёна, ребята? Танкист! Я зараз... Где танкист? Да не ходи за мной, если нормально следует. Не, просто можно в Шевченковский ехать? Хитрый купец, но не скорее всего, что в Шевченковский. По дорогу. Да не нужно. Литр крови потерять, это хрень. Да не пойдет. Шевченковский это Герцена 9. Если GPS есть у кого-то? Да понятно, но... Олежка, есть навигатор? Иди сюда. Давай я что-то сделаю. Не надо, успокойся, Шура. Ну так а зачем эта показуха сейчас нужна? Голову обработать надо. Не надо показухи потом. Я вымою голову потом. Дайте мне вот это сделать. Это единственное, что вы можете для меня сделать. А ну тебе секунду. Есть кто-то из прессы? Пресса есть. Пресса есть? Зайди, стой. Шевченковский райотдел, тут один из прессов. Есть желание поехать? В машине ну не только. Не только Айдар, Донбасс, правый сектор, все вместе. Ну мы не знаем, что потому что люди еще сколько. Можно проходить? Пошли. Не знаю. Два вопроса к этой власти. У меня два. Зачем Порошенко несет цветы к памятнику Голодомора?
если он эту страну уже практически довел до Голодомора. И второй вопрос. Зачем он несет цветы Небесной Сотни, если сегодня он плюнул в лицо Майдана? Если сегодня шины зажечь нельзя, то почему эти шины можно было зажечь 4 года назад? Значит, своими действиями сегодня власть просто попрала память Небесной Сотни. Им должно быть стыдно носить туда цветы. Почему 4 года назад шины было... Я видела все. Я видела этот стрим. Полиция напала на этих людей, беззащитных, и сбила. Кого вы грузили в скорую с наручниками? Вы же грузили человека, у которого вся грудь в орденах. Он же ваши жопы закрывал, пока вы здесь сидите, в тылу греетесь. Как вам не стыдно? Какие вы бессовестные люди! Что вы детям своим расскажете, что вы получили хорошую зарплату за то, что сегодня сделали? Вы вспомните тогда глаза негояна, которого убили. Что вы расскажете своим детям? Вы будете рассказывать им, как вы били людей сегодня? Я считаю, что эта власть опозорилась сегодня на весь мир. На весь мир, все стримят в Фейсбуке, все видят то, что сегодня называлось полицейским расследованием, или как вы это называя, прикрываете. Вы сколько будете врать народу? Вас ненавидит уже никто. Каждый в трамвае, в автобусе, в маршрутке клянет эту власть. Вы посмотрите, до чего вы дошли. Вы закрыли школы, садики. Когда такое было, что вы закрываете школы и садики, все учебные заведения? Значит, вам нужны только тупоголовые полицейские. Пускай подумает о своих родителях, которых будут лупить такие же. Сегодня я считаю, что самые мирные протестующие – это мигранты. Посмотрите, Петр Алексеевич, сколько у вас протестующих, сколько у вас мигрантов, которые выехали, чтобы не платить вам налоги, чтобы не спонсировать полицию, которая одета, обута за счет налогов. Скажите, за что вы били этих людей? Порошенко, ты все бачишь, ты все знаешь. Ничего не боишься, не дарма. Скажите, куда вы повели человека избитого? До скорой, голова разбита. У него голова разбита. Значит так, я хочу услышать один ответ на один вопрос. Почему в 2014 году, когда люди зажгли шины, и сегодня, когда люди зажгли шины, разница колоссальная? Почему? Пусть мне ответит эта власть. Потому что она у власти, потому что тогда было можно, а сейчас нельзя. Что происходит вообще? Я скажу, що відбувається, вже відбулося повна узурпація влади Порошенком. Він обіцяв 4 роки назад дати людям, громадянам нашої країни, інструменти по контролю над народними депутатами, інструменти по контролю над президентами. Будь-хто прийде до влади, має контролюватися народом України. Жодна система, жодні закони не були змінені, крім як посадити Луценка без освіти за один день на посаду генпрокурора, який фальсифікує кримінальні справи проти Михайла Миколайовича Саакашвілі, проти людей, які стоять за справжні зміни в країні. Поліція, випускайте людей!
Далі будуть кожен з вас, ті, хто в погонах, відповідати і нести відповідальність. Якщо ви думаєте, що Порошенко вас захистить, ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що цей режим незламний, ви помиляєтесь. Задайте режим Януковича. На жаль, війна не дала нам можливості проконтролювати тих, хто прийшов до влади. Але ми обов'язково це змінимо. Всі разом. Всією Україною. Нам необхідні зміни, щоб не їхати з нашої держави. Випускайте людей. Надайте їм медичну допомогу. Вже весь світ бачить, що ви сьогодні зранку зробили. Ваші обіцянки. Ми всі пам'ятаємо про обіцянки Порошенка. Ми всі пам'ятаємо про обіцянки тих, хто зараз при владі. Прийшов час дивитися на результати діяльності. Народ України не задоволений цими результатами. Бігом випускайте всіх людей. Дозвольте мені. Як вас звати? Віталій. Ні, ми тільки тверезим. А, ми тільки тверезим даємо. А я тверезий, я ж був там. Хтось знає цю людину? Так, так, так. Бо багато провокаторів зараз. Шановні робітники поліції, я хочу вам нагадати, я хочу, але я поважаю, бо вони на роботі працюють, виконують прикази. Але тоді, в 14-му році і в 13-му році, теж виконували прикази. Злочинні прикази злочинної влади. І теж брехали. Брехали без зупинку. Вони казали, що зараз звільніть площу, бо зараз будемо ставити ялинку в листопаді місяці. Потім далі брехали, далі обіцяли, обіцяли, прийшли до влади нашою кров'ю, кров'ю полеглих моїх побратимів. Прийшли до влади і брешуть, брешуть без зупинку, неначе совісті нема, так я колись ще написав в 91-му році. Але це все дарма. Народ наш бойовий від роду. Порве ці кляті ланцюги, свої три зуби та списи, віткне в щорову товсту спину і буде бити до загину. І гнати з рідної землі. Так буде. По-іншому не буде. Сьогодні ви попрали волю. Попрали волю народу. Сьогодні ви побили правду. Сьогодні ви розбили голови, які стояли за вас, які за вас стояли там, на Майдані, які за вас стояли в зоні АТО, які пролили кров, поранені, побиті, покалічені, а ви їх кийками. То знайте, що вас люди завжди помянуть не добрим словом за такі дії. Вас люди помянуть прокляттям навіки, бо наше діло Божє, наше діло праве, і перемога буде за народом. Ми стоїмо за народ і будемо стояти, і ляжемо кістьми за нього, за Україну. Слава Україні! Героям слава! Дякую. А що ще в автозаки? Так, да, в автозаки. Ти ж не виконує, то їх по два, по три чоловіка піднімають там. Я
що я не можу дивитись на це свавілля, я не можу, коли обіжають людей ні за що. Я бачила весь стрим, як сьогодні зачищали лагер під справою, як поліції, яку надуманою справою, скажу чесно. Вони обманують народ тим, що вони проводять слідчі дії. Насамперед, це була спланована акція по зачистці лагеря. Вони напали на людей беззахисних. Я бачила все, як це було, як вони колонами йшли, нападали. Люди захищались чим могли. Людей було дуже мало, тому що сніг, тому що люди поболіли. І вони скористалися, підло скористалися цією можливістю. Та лучше б вони розчищали так сніг в Києві, тому що все засипано. І лучше б вони так боролися з криміногенною ситуацією. Вже в мене три рази крали кошельок в транспорті, три рази вже в мене витягували. Воровство, корупція, гральні автомати, все що завгодно, тільки не порядок. Порядку нема, вони вирішили порядок навести з наметового містечка, побивши людей. Якщо вони самі бандити, якщо вони преступники, які б'ють людей, то який порядок вони взагалі можуть налагодити в нашому суспільстві? Порядку не буде. Порошенко брехло, Порошенко вже догрався до ручки. Він, народ знаходиться на грані гуманітарної катастрофи, тому що газ виключен, школи не працюють. Я не знаю, як можна було доправитись. І взагалі, я вам скажу так, я кажу це на замітку бізнесменам. Порошенко сам заявив, не його словами, але словами його ближайшого друга, якого він використав і викинув. Це Онищенко, який давав інтерв'ю, може хтось бачив. Так от, кожному бізнесмену на замітку. Я буду в цій країні один бізнесмен. Тобто він прибирає все до рук, він хоче тут правити, бути одним бізнесменом, одним олігархом. Йому на людей начхати. Для нього мусор люди, тому що він їх не ціне взагалі. Навіщо він носить квіти до пам'ятників? Навіщо він себе ганьбить? Лютого 2014 року. Юрій Віталійович Луценко зі сцени Майдану. Через те, що одна людина, яка перетворила країну в тюрму, засіла на самій вершині української влади. Я так вас немножко бухали, що ви не хотіли сказати, для кого ви знімали. Ні, скажіть, я вас не все знімав. Полагаємо солдатиками, якими він дає злочинні накази. Це рішення мають прийняти не політики, а люди. Сьогодні своє рішення має прийняти в першу чергу кожен працівник Міністерства внутрішніх справ, якого влада кинула на власний народ, і ви зараз, хлопці, стоїте на кордоні. Я відсидів у тюрмі, вітаю. Але ніколи не ховався за ваші спини. Луценко зі сцени Майдану 18 лютого 14 року. А ті підлянці, які вас кинули проти народу, сидять у своїх золотих норах. Тепер вітаю. Випускають потихеньку, ну хлопці поламані реально. Ні, ми тільки що там були, так, 17-й ори сильно поломаний. 18 лютого 2014 року. Юрій Віталійович Луценко зі сцени Майдану. Через те, що одна людина, яка перетворила країну в тюрму, засіла на самій вершині української влади і перетворила державу на злодійський общак, захищається олов'яними солдатиками, які він дає злочинні накази, ці рішення мають прийняти не політики, а люди. Сьогодні своє рішення має прийняти в першу чергу кожен працівник Міністерства внутрішніх справ, якого влада кинула на власний народ, і ви зараз, хлопці, стоїте на кордоні.
Я відсидів у тюрмі, але ніколи не ховався за ваші спини. Не прокоментував, я просто відбувся. Буду, треба а ті підараси, які вас кинули проти народу, сидять у своїх золотих норах. Бачите, до чого дійшло? Пасивність і те, що велика кількість людей не виходить на Майдан. Я сподіваюся, мене чути. Юрій Віталійович Луценко зі сцени Майдану. Дивіться, одна людина в країні, яка, з якою не змогли домовитися ці олігархічні клани, це Михайло Миколайович Саакашвілі. Його немає зараз, його силоміць вигнали з держави. Сіверіон Дангадзе сидить зараз за ґратами по звинуваченнях у фейковій абсолютно справі. Доказів немає у них, але вони намагаються маніпулювати тим, що Сіверіон там сидить, і тиснути на Михайла Миколайовича Саакашвілі. Ми всі виходимо, і люди, які під Верховною Радою, ті, хто кожного разу виходить на марш, нас не задовольняють результати діяльності Порошенка. Факти. Нам не цікаво, що він нам розказує. Ми бачимо факти. Сьогодні моя дитина сидить вдома, школи закриті, тому що немає тепла. На прес-конференції Порошенко розказує про якесь економічне зростання. Економічне зростання в моєму розумінні трошки інше. Люди не виїжджають, а заїжджають в країну. Інші показники економічного зростання також ви можете самі проаналізувати. Нам не треба вам пояснювати, чи довіряєте ви судам нинішнім, чи довіряєте ви поліції реформованій, яка не є свідчення зафіксовані відео на моїй сторінці Facebook, що ніхто, жоден з поліцейських не представився, не сказав причину, чому їх затримують, чого їх б'ють. Відповідно, Порошенко вже ту межу перейшов, коли так само, як Янукович перейшов межу, коли студентів побили. Порошенко сьогодні перейшов межу, люди поламані, мирні протестуючі. І там хочеться, чесно кажучи, дуже жорстко відповісти тим, хто каже про проплаченість людей. Вони, скажу одне тільки, що кожен судить по собі. І тому ті, хто робить все сам за гроші, виключно за гроші, обвинувачує всіх інших також те, що вони за гроші. Але ми бачимо, майже казали, що майже 70 людей в цьому райвідділку знаходиться. Вони зараз почали випускати. Он, ви можете подивитися. Зі сцени Майдану. Дві. Через те, що одна людина, будь ласка, яка перетворила країну в тюрму, засіла на самій вершині української влади і перетворила державу на злодійські общини. Захищається олов'яними солдатами, яким він дає значення наказів. Ці рішення мають прийняти не політики, а люди. Сьогодні своє рішення мають прийняти в першу чергу. Кожен працівник Міністерства внутрішніх справ. Мой телефон у Семёна. Да, мой. Там ещё... Я відсидів у тюрмі, але ніколи не ховався за вами на спині. І сьогодні я у центру серед людей. А ті підраси, які вас кинули проти народу, сидять у своїх золотих норах. Каміння не летіли, нічого. Вони невзапно налетіли, почалась стрілянина, десь 7.15. Так, ранку, 7.15 ранку. Почалась стрілянина, два хлопці почали бити дуже. І почали, бомбочку зривали, три пакети кидали вони.
Поліцейські, не ми, бо тому що ми не встигли, бо люди ще всі відпочивали трошечки в палатках. А чому? Бомбочки це що, це гранати якісь? Ні, звідки ж вони гранати? Самовручно зроблені такі бомбочки, але ніхто не кидав. Ніхто в них не кидав бомбочки, нічого. Поліцейські ні один не тронули. Вони перші налетіли на нас. На мене вигородок. Городок. Перші налетіли. Перші почали стріляти і бомбити. Всіх, так, всіх. Навіть моя куртка залишилася, яку я збирала на операцію. Гроші мені мають операцію робити, поліпи мають мені вдаляти. Вони не віддали мені куртку, а в куртці було 15 тисяч гривень. Я збирала зі своєї пенсії. Я жила в проголодь, я збирала гроші, і вони не повернули мені ні гроші, ні куртку. А можуть якось повернути? Не знаю я, не знаю. Буду писати заяву, У мене є документ, що мені мають купити операцію, я збирала гроші і взяла куртку з собою, носила гроші з собою. Бо... Поліції, що від вас хотіли в поліції? Що питали, може, які покази ви? Ну, я поки ніяких показів не подавала, тому мене відпустили, це, як бачили медичну службу мене, то відпустили мене. Мене відпустили, нічого не брали, тільки вивели мене бистренько. Ударили, звісно, рука синя, ударили мене о, і вивели. Я кажу, дайте хоч куртку забув з грошима. Нічого тут твого нема. Насміхалися далі. А побої знімати будете? Так, да, буду. Буду знімати побої. Да. Буду знімати побої, буду все. Да. А можна сказати, як вас? Мене Міленіка. Батальйон Донбас. Я вас дякую. Вони перші наші хлопці носили, ніхто їх не трогав. Ніхто. Відпочивали, хто відпочивав, хто на пусту, хто після чергування відпочивав. Ніхто, навіть зайвих рухів від нас не було. Зайвих рухів від нас не було. А вони налетіли і почали бити, громити палатки. І почала стрілянина, і почали ці бомбочки, почали пакети взриватися. Все, це все. Вони перші робили дуже добре. Скажіть, будь ласка, а намагались чинити якийсь спротив? Ну, от який взагалі характер? Ніхто з наших не чинив опір. Не то, що не чинили опір, не встигли навіть опіра вчинити. Просто брали і забивали. Так, били дубинками, мені його до руку побили. Я не хочу роздягатися, але рука синя в мене. Спину мене ударили по спині. По почкам, по печі. Ніхто зайвих рухів з нас не робив, не встигли, тому що всі почали чергування. Хто відпочиває, хто пішов на чергування. Ось у нас повар, він готовився їсти, готовий. Його ще його побили, сознання, його побили. Його дуже побили, нашого повара. Зайвих рухів з нас не було, зайвих рухів не було. Били вони дуже жорстоко по звірячому били. Я ж просила, щоб вернули мені куртку, бо я куртку йду з собою, я куртку ставлю і так бігаю по лагерю, що допомагаю їсти, там готовить, чистить картоплю, це таке буває, прикажу. Ну я з нашими попертими з усіма стою. І вони навіть мені куртку не віддали, бо я збирала на операцію гроші, мені мали операцію робити, поліпи удаляти. І вони мені дали мені куртку. Я свої пенсії збирала гроші. А операція коштує набагато, ну я зібрала 15 тисяч, скільки мене було. Я не доїдала, може. Я жила в лагері, поки що я їла в лагері. Оце я годувала. Щоб зібрати гроші на операцію, я прийшла до наших, їла в лагері. І вони не дали мені, кажуть, тут твого нічого нема. Все. Тут твого нічого нема. А всередині що? Вас допитували чи? Всередині хлопців допитували. Що допитувала, я не чула, тому що ось люди прийшли, і я була зайнята з людьми, щоб хлопців нагодувати і дати пити. Курить, пить. Оце люди допомагали мені збирати піти в магазин, кошти збирати, купити продуктів, щоб повернути гроші. Я не чула допиту цей, але мені не повернули ні гроші, нічого, і мене побили. До мене рука синя. А вас не затримали? Ну, тобто... Ні, мене як затримали, а потім побачили медичну суд і кажуть, уходьте. По добру, по здорову. Сонце. Можете ще розказати, як вас звати? Миленіка, батальйон Донбас. Дякую. Будь ласка. Киянин 18-го року, коли горіло все. Я перехожу. Миленіка, батальйон Донбас. Я була в відео, з них там 8 минут синхронів. Міла, я отчество Ніколаєва. Коротке отчество. Ви медик, правильно? Санінструктор медик. Я була 3 роки в ЗНАТО. Три роки була зайнято. А де саме з лагеря прийшли сьогодні? Барбари. Я своїм батальйоном командиром гужуся комбатом Семеном Семенченко, так що. Чоловік 50. Так, наших забрали по різних райвідділках, забрали одні тут, а другі на Шевченківському райвідділку.
арештували негайно всіх, кого затримала. І дає пояснення, що відбулося під Верховною Радою. А здесь сколько человек? 17-й больнице, там 7 человек побитые, здорово. Вот, и сейчас вот я синицу выбить, вот это райотдел, да, там райотдел, я туда побежу. Они специально поразвозили, да, чтобы люди не собрались возле одного места, да, и разбрасывали. Я знал, что сюда привезли 71 человека. Сюда. 70. Сколько? 71 человека сюда привезли. А выпустили уже сколько? Выпустили человек, может быть, 10-12, не больше. Остальные там где-то в актовом зале, уже проходила скорая, два раза проходила скорая. Даже три скорые проходила, три копара скорая. Наши медики приходили, девочка приходила с этого, сама этого, оказывала помощь медицинскую. Вот там еще богато людей. Все до одного, да. Все, громадские, полувесковые, вокруг вызвали, все позвали. Она ж тут рядышком, недалеко тем более. Вы лучше там покажите эту картину, как побили ребят, фронтовиков как побили. Лучше это снимите. Там 7 человек? 7 человек, да. Там очень сильно побили. Дух на захист нам, на погибель злым преступным ворогам. Крым на небо и тремтит земля, меча гриня Русь не будет история. На Украине хай пощезне враг, меча гриня поверне нам рік. Не, я поехал посмотреть, чем город дышит. Ну, погулять по центру. Что там? Вородич побитых? Вородич побитых? Нет, я не родич. Я просто, короче, я з ними. Морально. Морально. Ну, що робити? Це ж не можна так. Ви бачили, як? Ні, я не бачила. Я просто приїхала у Дуляці. Мені вже все проінформували, поки я їхала. Все розказали, якому хто стані, бо там все достатньо.
Я була дівчина. Просто їхати, мені тут дуже багато ще. Ще в іншому відділку 40 чоловік. І лікарні багато. Ладно, вийду зараз цей гарбів. І в Шевченковському. Їх, слышиш, Діма, їх будуть держати, як я скажу, до тих пор, поки там не зачистять, не уберуть все. Там уберуть, потім їх всіх випустять. Я винуждена шапіти, куди-куди. Ванно. А ти дашо? Ты в Шевченковске не едешь? Ты поехал? Thank you.
Міліція! Випустіть наших хлопців! Якнайшвидше! І поясніть, що відбулося під Верховною Радою! Ваш начальник казав, що на Грушевського зібралися проплачені п'яниці та наркомани. І бомжі. Я представник тих людей, які були на Грушевського, якого били палками, якого привезли сюди в відділок. Але я хочу вам прочитати одного вірша, а в кінці іще до нього щось добавлю. Бурхливі події, пикети, пикети, у нелюді в жах на лиці. Від слова до дії пикети, пикети, нової держави митці. Зухвальство, притворство, яскравіше видно, хоч як ти його не ховай, а віра на краще в народа з'явилась, і віру їх не чіпай. Не потріб і нелюд пустим голосанням випрошує звагу в людей, собі приписавши людські страждання і велич великих ідей. Вогні демонстрацій народжують гасла до слави, до волі, до дій. А ті паперові брек-демократи до бою, до крові, до війн. Якщо вже до бою, то поруч із вами не буде їх, як не шукай. Вони разом, дружньо, сядуть за бумаги лічити кровавий врожай. І потім, коли люди вільними стануть, здобувши ту волю в бою, то ті паперові брек-демократи тим заслугу вставлять свою. Отак і відбулося. Цей вірш написаний на початку політичного протистояння в Україні в 91-му році. Але наче тоді я бачив, що будуть ці дні. Будуть, з'являться ці перефарбовані хамелеони, які на людській крові заробляють гроші, які спекулюють смертями героїв, які б'ють невинних, б'ють патріотів, б'ють істинних патріотів України і називають їх при тим бомжами, проплаченими наркоманами та п'яницями. Сором вам, сором тобі, Зозуле, що ти такий є, сором, що ти народився на землі подонок. Випускайте наших хлопців, міліціанти, бігом! Ми будемо ініціювати відставку Авакова, відставку Луценка, відставку Порошенка, тому що вони не виконали покладені на них зобов'язання з покращення життя наших громадян. Вони мають це розуміти. Люди мають контролювати тих, хто приходить до влади. Вони обіцяли це 4 роки назад дати інструменти для контролю над владою. Вони нас обманули. Вони покращили виключно своє життя. Закликаю всіх не бути байдужими. Закликаю тих, хто зараз відповідальний в цьому відділку, негайно відпустити всіх хлопців. Сповістити своїх начальників про вимоги, пояснення, що сталося на вулиці Грушевського. Яким чином вони били людей. Це вже бачить весь світ. Негайно випустить наших хлопців. Oh,
блядь, людей надо в центральном офісі, блядь, організовували, блядь, центральні людей, блядь, до місцева. Ти слышав, що в пісні? Що ми йому, блядь, кидаємо? Що ми підарасимо? Та пішов ти нахуй? Ти мені говориш, давай об'єднатися, ви нас кидаєте. Хто, блядь, тебе кидає? Я не знаю. Щоб не ви кого не було, блядь. Людей я кидаю на сна, хто, блядь, кидаю? А ми йому, блядь, тебе Якщо ви думаєте, що ви будете, блін, свободні, так ні! Вас усіх постріляють по одному! Запам'ятайте навсегда! Відпускайте наших пацанів! Випустіть наших хлопців! У мирний спосіб ми змінимо тих, хто зараз при владі! Вони зможуть втекти! Вони думають, що зможуть втекти на своїх літаках за кордон. Але вони не втечуть з планети Земля. І обов'язково прийде той день, коли вони понесуть відповідальність. Починаючи з найперших керманичів нашої держави, що довели за 27 років наш народ до зубожіння, відсутності територій, відсутності зросту економіки. Випускайте негайно наших хлопців. Пишіть звернення до вашого керівництва про недовіру і ініціюйте відставку. Ага. То, що Порошенко вручав про награди. Ага.
Мені тоді позвонили, я подарунок приїхали знайомі. Що це адвокат Михайлов? Давай пішов? Так, була рішення сюди. Ну ти слышиш, я говорю, два дні мені можна. А, ти вам видишся, я вам слышу, що я сказав. Всі свідки, геніальні компетенції. Ми запомнили, дівчатки. Звонили, нам сказали, два человека задержали. Сначала не признавались вообще, что здесь. Потом сказали, что 20 человек. Я задала вопрос, по какому поводу их задержали. Мы сейчас разбираемся. То есть ответа никакого в телефонном режиме нам не дали. Сейчас мы будем сегодня
тот мужчина, которого побили сильно и связали, он сказал свое имя и фамилию и просил передать, вдруг родные как-то увидят, узнают, где он. Он сейчас в больнице в 17-й год. Николаец Владимир. Вот. Ну, я вот видела одну женщину, стримила, и я что-то прям вылетела из головы у меня это в связи с этим движением. И поэтому я хотела к вам обратиться, чтобы вы сказали. Все правда, тебе. Сьогодні своє рішення має прийняти в першу чергу кожен працівник Міністерства внутрішніх справ, якого влада кинула на власний народ, і ви зараз, хлопці, стоїте на кордоні. Я відсидів у тюрмі, але нікого не ховався за ваші спини. І сьогодні я Луценко серед людей. А ті підараси, які вас кинули проти народу, сидять у своїх золотих норах. Семеном Семенченко, ініціюється, ну, на сьогоднішній день, люди мають це зробити, не політики, а саме люди, тому що від кожного з нас залежить майбутнє нашої країни. Зараз ми маємо такий стан речей, жахливий в країні, нікому, мені не треба кожному з вас пояснювати цей стан речей. Ми тільки що поговорили, звичайно, Семен Семенченко, його хлопці готові до об'єднання, до подальшої боротьби з режимом Порошенка. Всіх закликаю на мирні акції протесту. В мирний спосіб ми обов'язково змінимо цих покидьків, які зараз засіли при владі. Чекай нас, наука, підручник і пора, та досить лабута, тебе не забувай. Наступного року і знов сюди вертай, та досить лабута, тебе не забувай. Наступного року і знов сюди вертай.
Что делать дальше? Первое, вытащить хлопцев до, ну, отсюда они все свидетели, то есть никаких обвинений не предъявлено, да и не может быть предъявлено, потому что они абсолютно законно там находились. Второе, несколько людей с тяжелыми черепно-мозговыми травмами сейчас в больнице, да, в 17-й, и мы порадуем вас дальше, будем бороться. Да. И Юр поехал с Ужинской РУВД. Там Сенко уже объявил, что они замерли протесты, но там стояли те, которые убили фермер, понимаете? Вот. Они сейчас привяжут и наркоманию, и алкашей, и фермерскую семью. Ладно, вы скидите. Домашним арестом, арестом. То есть мы зараз где-то порядка годины всех вытащим до Киев, знаем, кто сейчас в больнице, будем понимать, как дальше решили. Мы решили с початку хлопцев вырешили. Они поехали. Тячевские вчера вечером поехали. На ротацию поехали. Их запиняло на выезде с Киева. Да, сейчас там было. Там шмонали машины полностью. Там почали штурмовать, потому что за мало людей залишалось. Потому что уже пятый месяц. Є поранені при предыдущих, є больні, але вони в мінусовій температурі знаходяться. Поїхали Тячівські, поїхали ті, і тимчасово було мало людей. Ну а куча народу, які зараз спрашивають, чого ж ви там не оборонили, а чого ж ви то? Ну так, да, не учли розмір нашого українського дивана, який дуже вміє. Ну так, да, звісно. Не звертайте увагу, ви дуже багато робите. Так, да, взагалі. Да. Я переживаю. Честь і хвала вам, і подяка. Нормальні люди все знають і все розуміють. Осталось писати нормально, поки вичиться. Ну ми зараз підемо до готелю Київ. Вони всі сміють. А ми тут залишаємо чи давайте лучше тут заберемо всіх уже. Давайте, раз уже прийшли їх підтримати. Щоб вони бачили, що ми тут є. Зрозуміло. Щоб не обольщались. От ми є і все. Вам вони представлялися, казали, там... Ні, просто-напросто захотіли лишній перекус. Нас на землю зернули киданки на пластмасу. Ми зазвичайши на те, що я сказав. А там не видели шапки з правами? Ми зазвичайши. Медичні препарати, медики, які допомагають тромбовану. Олег, повезли сюди. Людина у нас казаку перебуває в тяжкому стані. Ми просили, щоб нам дали можливість йому надати до врачебну допомогу. От, того нам змогли зробити не дали. От. Ну і поступово завели в райвідділок, вахтовий зал, от, де, ну, якби... Хлопців там всередині не було, не ставало комусь погано.
Ну ясно, що там вже у нас вже була можливість деяким накласти пов'язки. У нас цей вдвох були розсічені потилиці, якби ну ми у нас не було змоги там їм ну зашити. Ну, розсічені тканини, ми, ну, просто ми зробили прив'язки, тоді вже з'явилися інші медики, які ну, запропонували їм відправитися в лікарню, деякі з них відмовилися. От, ну. Дякую тобі. Плануєш продовжувати протезний рух проти режиму Порошенка? Звичайно. Вони думають, що таким чином вони змусять змусить нас припинити боротися за наше краще майбутнє. Дякую тобі. Да, переможемо обов'язково. Ось ви можете побачити, скільки людей зараз. Не вищені, що хороші. Приводить до таких ситуацій, бо режим Порошенка думає, що все добре стоїть, а насправді дитини знову закриваються через відсутність тепла. І навіть каже одне, а що робимо зовсім інше. Вечером делали заявку, не знал. Вот вот там какие-то все приметы, это всякие штуки. Как это первый метод? Я сейчас вижу то, что творится, вот здесь то, что мы собрались, это вот. Выпустили пароль. Я не по-другому выйду. Вітаємо. Скажіть, будь ласка, там у вас є якась інформація? Так, ви знаєте, там мужчина з папір'ю. Де? Де там? В 17-й больниці, на лабораторній 14. Перша палата, другий корпус. Побитий. Ми настояли, щоб його забрали в госпіталь.
госпитализировали, и они всем один диагноз пишут, что побитые головы, ну, травмы только, и все, у них все побитые головы, все окровавленные, у одного ботинок без сапога, без ботинка на Майдане остался, врасплох их забрали. В тебе идет стрим? Врасплох их забрали. Снимите ботинок сил, там. Один мы нашли ботинок, не можем найти человека, который берется. Скажите за Ореста, скажите за Ореста. Я не знаю за Ореста. Скажите за Ореста. Я не знаю, ты же говорила. А Ореста тяжелая травма, Кажите сюда, вот камеру кажите. Ну что, у него очень серьезная травма, вот правое хирургическое отделение Александровской больницы. Да, вот Беркут ударил ногой пах, его 17-й больницы срочно забрали на операцию. Там а, подожди, него... это же этот, это парохобот пришел. А какая разница? Да, они ничего показывать не будут, то, что им... Это парохобот. Ты экстрим показываешь или нет? Да, это же парохобот. Вы похожи. Слушай, блин. Да он похожий. Не, он похожий. А ну-ка, все. Дочки у него такие. Олежка? Не Олежка. Нет, это не Олег. Мы уже. Да он похож на него. Говорите сюда. Извини, пожалуйста. Он похож. На Олежку он тоже похож. Только тут повыше. Говорите сюда. Ореста с травмой. Тоже, я не знаю, в какую больницу он попал. Значит, с травмой в паху, кровоизлияние, у него кровоизлияние мошонки. Вот. Я говорю, как это не надо. А что? Да, воевал, между прочим, он в Дуке. В 14-м году. О, Тифан, я вас шукаю, блин. О, а я вас шукаю. Оце він, да? Я уже вашу позвонила, сказала свой телефон. Вот, да, за Ореста, я же говорю, будут оперировать. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Порошенко хуй! Не, иначе слів нема в мене. Ми плакали, стояли, тепер воєст. А то мене. Нельзя. То, блін, люди, діти дивляться. Шапка. Ви мужик или кто плачет? А шапка мене попала. А хто дзвонив на нього? Хто дзвонив? Я же за вас згадував, думаю, та все, я же не слухався. Да, ну прямо, я ж вам сказала, що я тут буду все равно где-то. Блін, в мене вже такі бої. Да, кому ваш, я пожалела. Такой мобильный нафиг им нужен ваш мобильный. Такой надежный. О, позвони, сказал, что я поставил. Да, позвоните родичам своим. Богдан ще. Та я навіть не знаю. Покинки надо застегнути. Та там бігунок один убивався. Нищебродов убивають. Шапка, шкода мені шапки. Скоро вся страна такая буде. Нищете. У них страха нету, что ли? Как они могут жить? Я им по всем каналам, не по всем, я не знаю, может они каналы смотрят, там ничего не говорят, но наши гроши, которые налоги мы платим, мы должны спрашивать с них, на что пошли наши гроши, что они построили, они должны отчитываться перед народом. А чуете, а сегодня... Но у нас народ люди не созрел. Уже есть, люди же есть там. Народ у нас не созрел, потому что у там. Нас население Алло. Еще, но нет люди у нас громадского там. Общества. Его вот когда людей. Они созреют, тогда можно говорить, что Украина проснулась и стала с колен. А зараз народ не понимает, что происходит. Они привыкли думать, что ты начальник, я дурак. Если там что-то говорят, значит, то правда. А я считаю, уже после Майдана так думать. Да. После Майдана так не думают, не все же были там на Майдане. Кто был, нас уже шапка. Меньше стало, сейчас уничтожили. Я кажу, после Майдана, без этих подей, треба переосмыслить все. Переосмыслить, опять-таки, кто это все заворачивал, почему они ничего не переосмыслили, не мы их поддерживаем, потому что я выхожу в первую очередь за себя. Я хочу, чтобы было правовое государство у нас, а не коррумпированное, и ни один институт власти не працует. Я хочу, чтобы я могла пойти, если меня кто-то ограбил или побил, я хочу, чтобы это принимали через суд, а сейчас нас оградили от судов, все приняли для того, чтобы, потому что я нищая, я не смогу исковое заявление написать и оплатить, адвоката нанять не смогу. Когда народ будет об этом думать? Больницы нищие, ничего не ремонтируется, гроши разворовываются, а люди не вдомек. Они думают, что начальник им платит со своего кармана, да платит с наших податков, которые молодежь платит. Не зря молодежь отсюда текает, потому что не хотят они жить в этой стране.
Вот. И их никто не научил любить Украину. И должны мы же сами меняться и детей воспитывать так, чтобы любили Украину. Они говорили там, мова такая или мова не такая. Вот. А когда будем воспитывать и требовать, и контролировать эту владу, вот тогда, если мы молчим, мы по рукам им не даем. Поэтому влада обнаглела, она нами как баранами, как овцами распоряжается. Они плюют на нас, они открыто воруют и смеются, надсмехаются. Разве так можно жить дальше? Это ж невозносимо. Я не знаю, почему, когда у народа проснется сознание. Вот это я не знаю. Все думают, а, проплаченное, тебе сколько заплатили? Я говорю, пойдем, постоишь, я говорю, за себя выхожу. Потому что, в отличие от тебя, я знаю, в какой я стране живу, и мне страшно жить в этой стране, потому что я не защищена, потому что правит балом олигархи. Да, бандиты 90-х ракет, которые раздеребанили наше майно коммунальное, заводы, предприятия. Народ ничего не знает, промолчал про это. Потом они выбирали эти депутаты себе зарплаты, это все по телевизору показывали, все привилегии себе опять-таки. Декларации заполнили. Вот. И опять мы не у дела остались, и опять мимо нас. Понимаете, вот когда громада начнет контролировать и поддерживать, и выходить не за гроши, а просто так, вот это созревшее общество будет. И мы тогда, а мы сейчас население, биомасса, вот и все. И с нами поступают вот так вот, потому что мы сами себя не уважаем. Я много наговорила, и мне потом... Правильно. Народ, просыпайся, поднимайся. Неужели тебе надоело сидеть и зомбоящик этот смотреть? Поймите, правят нами. Сил, а? Прямий ефір «Рух нових сил». А, «Рух нових сил». Тернопіль, Зеліщики, Бовщів, Бучач, Деяжани, підносьтеся. На Київ, підносьтеся. Скидати Порошенка. Порошенко, хуй! Не надо. Нельзя. Слава Україні! Ну, это глупость, не надо так. Во. Всі знають. Этого местечка. Був? Розкажіть, як відбувалося подія? Тяжко пояснити. З чого все почалось? Тяжко пояснити. Спробуйте. Не знаю. А коли хоча б штурм почався? Десь біля самої. Саме. Скільки людей взагалі налетіло? Було багато їх. Рахувати не було в коли. Що вони робили? За навісом. Лікаря. Ламали всі. Били. Домов, то не держава, то бандитська влада злочинна. Ціни йдуть до ГОЕ, пенсії, зарплати до НЕЗ. Саме по штурму мені, от розкажіть, що вони робили, скільки там людей, може, постраждали? Там все, в 17-й больнице, все хлопцы, которые там человек 7, около 9 человек было, или 10 даже, я всех не понимаю, у всех пробитые головы, всем накладывали швы. Ну, не знаю, вердикт они, видно, врачи пишут там, ушибы. Там очень серьезные заболевания, и их никого не госпитализируют. Травмы, да, травмы. Вот. И поэтому один вызвал милицию, один мужчина, который там на Майдане, за что, говорит, меня побили? Я, говорит, ничего не сделал им. Я не нападал, я лежал, говорит, спокойно, нас вырвали оттуда с этих палаток и побили нас. За что? Я хочу, чтобы, говорит, милиция два раза вызывала, ни разу не приехала. Вот и все повязано, все круговая порука. Сначала идем? Да, идем сначала. Блин, а шапку я там, блин, шапки мои так и не... Никто так не шапки нашел. У всех там остались. Шапка и там осталась этого самого полковника, там шапка осталась хорошая. Меховая шапка. Там Йонатан, ну, все. Да? Нет. Где Киева? Надо туда идти смотреть. Понятно. А что ж там вон уже проехали, вывезли ошметки табора, да? Вот только что проехали. Вот твари, там и мобильные остались у людей. Там Дроздов. Это Брюс? Да, я не хочу. Ну что,
Ми не можемо всіх не підготовили, щоб ви забрали документи, тим більше він вечір. Я не давав. Він знав, що ми робимо. Ми робимо. Ми робимо. Юрочка. Привет. Понимаете, всегда получается. Правильно, потому что тот, кто ничего не делает, и критикует. Повщенко сроки не говорит. Вистал. Повщенко не говорит. Вистал. Все. Повщенко устал. Все. Вылечим питание. Самое первое питание. Так, ви брехати будете чи правду? Перше питання. Овчанка відстав. А то смотрите, скоро зелену банду відстав. Сьогоднішнім днем відстав. Во, нате його ще зніміть. Во, зніміть його, Анченкія. А що це у вас таке в руках? Що це таке у вас в руках? Браслет. Ну, то скажи. Замість наушників. Ви не говорите звук. Совсім таке надівало? Всім. Як звуть вас? Влад. Влад. Не буду. Шапку мені найти мою. Быстро, быстро они говорят, черт, я говорю, как я говорю, я не пойму, со всех сторон бьют, бьют. У кого-то вот это держит, по-моему, без сапога один. У кого-то, там еще сапоги, ботинок остался 46-го размера, надо было на Майдане. За нами Бог і Клауда. А ну, тримайся, дівчат. Сьогодні відставку. Століт, шлаку. Щас десь куди. Сука, ну можна було вже оцю дорогу отак перекрити. Сьогоднішнім днем. Скидати. Ось це такі во. Чорні такі. Во. Чупляє. Кілья. Шапки шкодавши. Ні, туди я башку зайду, падаю. Переждете, Вова, блин. Я пасту сітку, не переждете. Сьогоднішнього дня можна чекати. Можете бути ласковий.
тече, люди поможуть. Ціни ростуть, горе. Ціни є опять. Пенсії зарплати не стоїть. Южные коробки. Вот когда я не Всі великі реформатори, а як справу зробити, не можна. Дай номер телефону. 044-280-30-30. Місто телефон для зв'язку з помічником оперативного. По-перше, я вас скажіть, будь ласка, скільки задержаних у вас? Ви можете дізнатися? Майдан, це вірно друга. Можете дізнатися, скільки там ще? Знаєте, що там було? Верховна Рада. Майдан, це Верховна Рада. Скільки у вас осталось? І скільки відпустили? Що значить офіційно? Ви дежурна частина. Ні, залишилося 20 дежурних. Ви дежурна частина. Я, громадянка, хочу знати, скільки у вас осталось, скільки ви відпустили. Почему вы не предоставляете информацию? А что вы там вообще делаете? Наступайте. Ну так увольтесь туда или застрелитесь, блин. Так спалить надо, заживо. Ну так бери пистолет и стреляйся сейчас же, чтобы я слышала. Зараз скільки залишається по чесному вагану? Зараз нам сказали, що... Такую інформацію ми по телефону не предоставляємо. Ми продовжуємо. Ідем ліше зайти. Печерського на адресу Московська 30. Сильно були побиті люди, ми бачили факт. Люди... У хлопця нашого рука не функціонувала права. Їх дуже сильно побили на вулиці Грушевській. Зараз, за самою останньою інформацією, тут знаходиться ще 20 людей. Ми продовжуємо тут бути, поки всі хлопці... Я не розумію, як це можна перевірити, чи всіх випустили, чи не всіх випустили.
розбили пах. Піркут розбив пах, забрали 17-ту лікарню. Зараз його біля забрали, десь повезли оперирувати на хірургію. Ориста? Ориста, так. Він воював в дух правий сектор в 14-му році. От. А сьогодні Піркут тільки залетів, і зразу ногою він отримав пах, і у нього після поранення розбили йому повністю пах. Тому що тяжело це зверство. Вони не при... Ну, хлопці, ми зафіксували відео. Дуже багато фактів того, що поліція, ну, міліція, поліцію назвати не можна, ось ці люди, які керують поліцією. Бачу страх небес.